І першим там пишеться: дякуємо за службу, виздоравлюєте. Все. Вона подивилася, у неї така лампа, що була, як у шахтерів, така нічого. Світить тобі так, щоб наше лице горить. Подивилася і просто починає йти до виходу. Я кажу: так що? А вона каже: та що ти хочеш? Тебе вже друге око є. Я кажу: так а що з лівим? Нічого. Тебе друге є. Ні, я такого не бачу, я бачу такі маленькі дві. Там просто кроки тобі, що зробити, щоб отримати грошову допомогу. Ага. А я б хотілося б дізнатися мені в першу чергу там якісь там ссылки, якісь там лінки на реабілітаційний центр, щось таке. У мене дві подушки. Одна подушка під голову, одна під ногу. Микола, зараз чудодійний напиток, ти будеш бігати просто. Напиток закінчиться через напійці, через 3 місяці. І Микола буде в депресії. Мені б дуже хотілося, щоб вони щось таке зробили, щоб от якийсь там те, що Микола міг побачити, куди йому направитись, щоб стати, ну, не обузою для суспільства. А зараз я вже можу тримати телефон або навіть даже волосся рухати. Тобто для мене там вже, я казав раніше, моя мета була на цей рік пощухати ніс, щоб можна було. Доброго вечора. Це «Плюс-плюс подкаст». Я його ведучий Сергій Незділов, військовослужбовець 56-ї МБР. У мене в гостях сьогодні Дмитро Суходольський. Екс-військовослужбовець, як я часто кажу, на людей, які вийшли на військову пенсію, з чим я вас, до речі, вітаю. Дмитро Суходольський провів понад 500 днів лікування від важкого поранення. Ми сьогодні будемо з ним говорити про національну програму «Врятуй кінцівку» благодійного фонду здоров'я українського народу, про досвід реабілітації, досвід повернення до нормального життя. Пан Дмитро сьогодні розповість в «Плюс-плюс» подкасті. Доброго дня. Радий, що ви прийшли сьогодні до нас. Пане Дмитро, ви були військовослужбовцем і в 2014 році. Ви добровільно в 2014 році прийшли на військову службу. Розкажіть про той період свого життя. Як починалося все в 2014-му? Ну, в 2014-му я просто пропустив хвилю мобілізації, вирішив підписати контракт. Трошки повівся на слова з ТЦК військомату, що підписано 3 роки, а потім там через рік, через півтора вже моїх закінчиться війна і все, ти поїдеш додому. Тому на 3 роки підписав контракт, в 17-му закінчив. Тоді, в принципі, у нас, ну, коли я вже приступив до служби на в зоні АТО, тоді ще називалося, там вже була більш позиційна така, можна сказати, війна, тобто всі на своїх місцях стоять, ти стрельнув, вони стрельнули, і так далі. Тобто вяло таке текуще, що таке цікаво. Порівняння з тим, що зараз було, тут динаміки, звичайно, вистачало дуже сильно багато. Ну, 3 роки відслужив, після цього я вже там вирішив, що піду повернусь до IT-сфери, там трошки перевчився, і благополучно, мабуть, 4.5 роки я працював, поки не почалась повномасштабна. Тільки повномасштабна почалась. Я як перша лінія резерву. Перша лінія резерву, тобто я навіть не чекаю, ще поки. Перша черга, да. Не дочекався, поки навіть там буде якась повістка. Тобто тільки я що зробив, це родичі. Один день ми чекали, дивилися, куди, в яку сторону відправляти. Тобто на юг там, чи на північ. Ну, подивився, зрозумів. Військкомат був поряд, тому зразу речі зібрав, пішов. І дуже швидко, в принципі, на один день я пропустив. Міг поїхати я в Житомир служити в 95-му. А потім на наступний день мені все ж таки відправили до славнозвісної президентської бригади Богдана Хмельницького в Києві. Зрозумів. Друзі, разом з командою Громадського ми робимо для вас цікавий та якісний контент. Підписуйся, став лайк, поширюй це відео у соціальних мережах. Не забувай і про інші проекти Громадського. Момент поранення, розкажіть, що йому передувало, і
Ну, насправді це дуже тяжка і майже нереальна історія, ну, тому що з такими пораненнями, як у вас, важко уявити, ну, насправді я не можу собі уявити. Ви зараз ходите, ви зараз, ну, самостійно продовжуєте, ви продовжуєте жити, і це справжнє диво, насправді. Розкажіть про саме поранення, що йому передувало і як так трапилось? Ми тоді знаходилися, це був травень 22-го, ми тоді знаходилися на Харківському напрямку, і тоді ж доволі таки, так як було вже восени, Харківський напрямок 22-го, а теж було таке дуже динамічне протистояння, тобто один тиждень ти знаходишся в одному селі, один тиждень в іншому. Я відповідав саме за відділення ПЗРК «Ігла Стінгери». Ось командир відділення, і ми динамічно, тобто наші, скажімо так, групи по 4 чоловіки, ось відділення, да, у нас взвод, відділення, там одну роту покривають, іншу роту, і ми рухались дуже так швидко. Ми намагалися, як я розумію, тоді, як нам могло далі ворога відкинути від Харкова, щоб хоча б ствольну артилерію не задіяли проти міста. І в один з таких днів ми вийшли на нові, скажімо так, позиції. Прийшов наказ спочатку мені 10 травня з приводу видвинутися на позицію, зайняти нову для прикриття від тоді дуже так частенько залітали К-52. Ну і інші там теж гелікоптери літали. Я відмовився виконувати цей наказ 10-го, бо це вже був десь 6-7 година вечора. Поки я б доїхав, зібрав речі, я б вночі я б не зорієнтувався як ПВОшник, де мені краще стати, де все вибрати. Тому це 11-го я приїхав, отримав наказ від комбата. Він показав мені там на Кропивій нашому, де куди видвигатися, де стояти, де стоять наші позиції спереду, тобто там десь за кілометр до першої лінії я повинен був десь там розміститися, приблизно вибрати свою позицію. Такий був населений пункт Питомник, і там є дачний кооператив. Ми приїхали там відділенням 4 чоловіки. Я залишив водія спочатку і одного хлопця з машиною біля траси, там під деревами, щоб не дуже сильно було і помітно, бо дачний кооператив, там двоповерхові будівлі. Десь ми там годинку ходили, шукали, де нам краще стати, придивлялися, там немає всяких розтяжок, нічого такого. Знайшли навіть собі місце, доволі таке непогане, тут там, де сховатися є, де одна вогнева позиція, друга вогнева позиція, де води набрати, де того краще. Ну так, все звичайно, як то по книжці робили раніше, по практиці навіть. І навіть наступний крок це був повернутися до машини. Взяти водія, з ним відправитися до цієї позиції, швиденько розгрузитися, щоб не відсвічувати. І водія відправити в зворотньому напрямку на Харків, бо ця машина була вантажна. Семітонік — це такий ман. Ось, тим паче він там вже трошки вже був подламаний. Тобто від позиції, де ми там знайшли гарну позицію, до водія повернувся, ми десь за 15 хвилин повернулися з цим хлопцем. Я вирішив, що там як машина МАН, там з 4 ми не сядемо. Я йду з водієм, вони йдуть ззаді. Ззаду нас десь там метрів 100-200, два хлопці ще інших. І ось ми по тій же дорозі, якій ми тільки що йшли пішком, їхали в направленні нашої точки. І на одному з поворотів нас зустріла група ДРГ в особі собі, я пам'ятаю, 5 чоловік. Два з них з кулеметами були по такий момент, ну, а троє були з звичайними калашниками. Сталася, мабуть, така пауза, секунд, може, 10 вона длилася, бо ну, я встиг, в мене зброя була без передхранителя. Я встиг навестись, дивлюсь, чи тоді міг дивитися лівим оком, поки що водій вже підняв руки. Ну, бо що він може зробити? Пацан взагалі молодий, плюс. Він за кермом, поки за зброєю піде, то буде таке гірше. Ну, десь 10 секунд на паузі, вони відкривають перший вогонь.
Як мені казалося, він тривав там, може, секунд 15. Тобто розстріляли цю машину. Через те, що я тримав перед собою зброю, і трошки вище знаходиться, ніж вони стояли перед нами, там відстань міг метрів 15-10, може, ні, 15. Багато куль пішло в ліву частину, мене трошки відкинуло боком. Ну, так от і боком я сиджу, коли вже закінчилась стрільба, вже в ушах не дзвенить. Я дивлюсь, що стикаю кров'ю. Ну, і думаю, зараз, скоріш за всього, вони доб'ють. Там навіть дивитися не хотілося спочатку, що там відбувається. Полізли вони в машину, не полізли вони в машину. Так, тільки я пам'ятаю, що за телефон схватився, думаю, зараз щось написати дружині. А потім він такий, йолки, це ж нема ніякого тут сотового зв'язку. Да. І мені за це стало більше от чомусь образливо, чи так печально. Ось, ну, дивлюсь, що події ніякі не розвиваються. Десь секунд 20-30 проходить, я вже починаю трошки повертати обличчя, бачу, їх нема, вже слід простив. Дивлюсь ще далі лівіше, бачу, що машина вже горить внутрі, і водія нема, що відкрита дверця, він вже випрыгнув. Ну, я подивився, в мене якраз залишилася ціла права рука, не поранена, нічого, ліве там висить. Я відкрив двері, викинувся з машини, скажімо так, евакуювався. Одразу побачив, що водій на тій іншій стороні знаходиться лицем в землі, але ще там подавав признаки життя. Ось, ну, відразу я попередив хлопців, що попереду стояли, що ззаді ходять 5 орків. Також дав інформацію, що я 300 важкий і ще один важкий 300 у нас. Розуміючи, що якраз поки я по рації спілкувався, пройшло десь, може, там, ну, хвилини, поки ми радіообмін, що ще рації такі були у нас в перший час. Я називаю їх для грибників, такі мотороли жовтенькі. Ось, і розуміючи, що машина вже палає, я ще заправив її під повний бак, а внутрі, всередині знаходяться 4 стінгера. Я зрозумів, що це фугасний заряд з кількістю осколків. Я, як міг, дав команду водію, щоб він по силі себе відповзав. Ну і сам трошки почав відповзати. В мене тоді вже було перебити нерв на нозі. Я тут ліву ногу не відчував сильно. А права, так раз нові кросівки були, тільки передали волонтери. Я бачив, що вже дирка, коротше, ще трещиться. Ну, п'яточка і локтем так відштовхувався. Від машини як можна далі. І в мене була чуйка, що один із хлопців, що він десь поряд, ті, що ззаді йшли. Бо, ну, була впевненість в ньому, що він такий. Він так само харківчанин і дуже був мотивований тим, щоб звільнити свою землю рідну. 18 кульових поранень. Разом з осколочними, так. Да. Мені десь, коли було недавно чи там ВЛК робили, почали в цьому році, там щось 32-33 шрами нарахували. Типу, 33 шрами? Так, да, так. Да, був такий опис. Перша операція 12 годин, а всього операції більше 20. Більше 20, так. Да. Десь порядка 18 було в шпиталях за приблизно майже 4 місяці. Причому в шпиталі я змінив Харків, Полтава, Київ, Варшава і знову Київ. Тобто я міняв. Чому так? Чому саме така послідовність і з чим це пов'язано? Ну, перше, це евакуація була до Харкова, з евакуацією мені ще дуже пощастило, потім наклали жгути, все інше, і там, по суті, по прямій трасі було десь хвилин 30 їхати. Ну, весь час я не відключався, тобто я пам'ятаю, що це дуже швидко пішло. 30 хвилин ми ждали, поки прийде там якась машина до нас. Медики не ризикнули поїхати, поїхав один гарний такий хлопець-лейтенант. Він, потім я вже дізнався, що десь ще за 5 днів там витащив так хлопців 10-12, поки сам не надірвався на розтяжці. Ну, вже залишився живий, зараз служить вже, ну, без однієї, на жаль, кінцівки. То він вирішив за мною поїхати, заїхав, забрали, передав нашим медикам. Медики доїхали до якоїсь точки одні, потім забрали нас якась швидка вже інша і до Харкова довезли. В Харкові багато людей не затрималось, бо там, по-перше, як і в Дніпрі, Перевалочний пункт, наплив великий, ну, як в Краматорську, так же саме. Сортувальна база. Так, сортувальна база. Тобто нас тримали, самих важких тримали в коридор,
щоб якщо що евакуювати. Ось. І там десь 5 діб, і після цього на потязі, плацкарт ще не оборудовані. Отак ось разом з такими ЗЗФами, всякими з прибинтованими там. Відправили в Полтаву, там нас помістили взагалі в якусь клініку, по-моєму, з Кліфосовського. Там вона місцева, тобто це не військовий шпиталь. І там вже у лікарів, там, з деяких випадків хлопці, які приїхали, у них такі очі були великі. Там пару тижнів, коли зрозумів, що вони не дають допомогу, яку я хотів, бо мені спочатку сказали, що з оком все буде добре. Ну, мабуть, це так заспокійливо зробили. Там сказали одразу, що не будеш бачити, то я б, може, спокійно це прийняв. Але вирішили, щоб нагрузки не було морально видно спочатку саме багато, то сказали, що все буде добре, все буде добре. І ну, я думаю, що все добре, тому не треба гаяти час. І... На око ви повністю не бачите зараз? Так, так. Мені врятували як орган, там ставили лінзу, і, можливо, через пару років треба буде зробити, мабуть, корекцію, бо через те, що м'яз не працює, його треба або тренувати, або треба буде косогість, може бути, тому треба буде трошки поправити. Але я з приводу ока навіть не втрачаю надію. Медицина в нас зараз сімейними шагами, кроками йде, тому може щось десь через років 5-6 з'явиться. Або як у Термінатору зробить. Буде дуже прикольно. Так і потім у нас вже я знайшов, типу, щоб рятувало око, бо от мені дуже сподобався в кавичках лікар офтальмолог, який був в Полтаві. Я там питаю, що там з оком, розкажіть. Вона подивилася, у неї така лампа ще була, як у шахтерів, така, ну що, світить тобі так, щоб на все лице горить. Подивилася і просто починає йти до виходу. Я кажу, так що? А вона каже, та що ти хочеш, тебе ж друге око є. Я кажу, так а що з лівим? Нічого, тебе друге. Якщо що, тобі щось не подобається, їдь в Київ, там є кращі ці, так раз, японські всякі різні прилади для операцій. Ну, то з часу... Це в військовому шпиталі таке сказали? Це сказали так раз, це не військовий шпиталь. Цивільному шпиталі? Цивільний шпиталь, так. Да. Ну, там така жіночка, вона вже, мені так здається, 60 років, така вже професор, мабуть. Тобто вона... Ну, класна відповідь, звісно, у тебе є друге око. Після Полтави? Після Полтави Київ. В Полтаві трошки там було пару операцій. В Полтаві, як я зрозумів, ви... Стали таку жорстку позицію, що око треба рятувати. Десь 3 тижні я там пробув і зрозумів, що далі нема прогресу ніякого. То, лікування. Так, да, лікування, так. Да. Мене не цікавило далі, що з рукою робити, не знали. Бо вона на себе так раз взяла дуже багато куль через те, що тримав руку. І, мабуть, через це мені вона і врятувала життя, ця рука. Бо мені здається, що через неї проходили деякі кулі і попала там в обличчя, там застряли вже осколками в шиї і все інше. І в той же око могло попасти настояща куля, а не осколочки від кулі. Ми домовились, там знайшли, нам зробили документи про перевод, що ось треба зробити око і зробити можна його там. Ну і привезли мене в Київ, там вже далі оперували. Записали мене в програму евакуації в Європу. Відправився. Мені там зробили не одразу. Вони взялися за руку, бо спочатку знайшли інфекцію. Це в нас є ця проблема в шпиталях. В військових шпиталях. В військових шпиталях, бо вони не встигають обробляти рани. Ну, обробляти десь не рани, а обробляти операційний один, потім інший. І вони там просто лікарі, ну, я не знаю. Валяться з них і не встигають фізично, так. Там раз в 3 години, коротше, там зроблять якийсь цей ультрафіолет, там щось там почистять і все. Така сама ситуація була в моєму підрозділі, коли командира поранило дуже несуттєво, але через те, що нормально не промили рану і вчасно не промили рану, рука почала прям гнити, і в результаті він тривале дуже лікування через пустякову абсолютно рану, проходив дуже тривале лікування в Києві, там до майже ампутації дійшло, бо вже зараження було тканин. Ну, такі поранення, вони викликають багато, тобто, ну, наче здається, що нічого такого серйозного, але якщо не зробити якісь базові речі, якісь дрібничку якусь не зробити, то виникає великі ці проблеми.
Також і мене, там, мені пощастило, якісь там вроде інфекцію знайшли, вона була не дуже сильна, але там тиждень я просто провалявся в Варшаві, просто дивився там потолок. Ну, з приводу лікування в Європі, я можу відмітити, що да, прикольні палати, да, дуже сподобалося, що ти, от, тобі на кроваті дали тобі на кроваті лягти. Тебе на цій кроваті і повезуть на перший поверх, там з шостого. Тобто всі кабінети, всі двері, всі ліфти, вони розраховані на здоровенну кровать, яку ти можеш просто катати її. Не так, як в наших шпиталях, там, де хлопець, коли там, він не може нічого зробити, там, як я перший раз тільки там мог тільки рукою так сюди. Треба перелягти, бо тут дверці малі, там треба підняти на поверх. Взагалі класна історія у нас в київському шпиталі. Зараз, мабуть, вже зробили, але в 22-му році я пам'ятаю, що мене, щоб зробити операцію на око, треба було відправити відділення офтальмологічне відділення в Києві. У нас так продумано було класно, що там нема пандусів. І мене просто піднімали, коротше, там 3-4 чоловіка, коротше, на колясці, отак от. Один прийом, там, інший прольот. Тобто, ну, бо у нас так є, або проблема з оком, або там проблема з рукою, або проблема з тим. А що у нас, якщо буває комплекс, то тут не розрахували одразу всі. Ну, в Варшаві, тобто, лікування мені сподобалось в чому? В плані то, що я попав в травматологію, при цьому в цей же час, коли я був вже в Києві, мені проводив реабілітолог вже шпитальний, якийсь працював з ногою. Офтальмолог приходить, перевіряє моє око, там, бо треба було зрозуміти, як там лінза, вона сіла, там тиск там, вимірювати кожен там, тиждень, там, каплі капати. Тобто треба перевіряти, щоб не було ніякої інфекції, те ж саме. Бо було б дуже печально. Ось, а там я попав в травматологію, вони кажуть, я говорю, типу, треба реабілітолог, щоб з ногою попороботи. От, бо там тоді ще було не зрозуміло, що з ногою. Там мені казали, що то нерв відновиться, все буде добре. І я намагався працювати. І вони там реабілітолога давали на пару хвилин в день, приходив там. Він такий, що щось робиш? Ну, роби краще. І сам ішов. З офтальмолога також вони не брали. Тобто, тільки по тебе пройшла проблема, мені там була та проблема там, з рукою вони зробили пластини. І витащили в мене, там була ще спиця, там, пальці прошили на нозі трошки. Тобто вони зробили те, що в травма. Це інше, ти в інше відділення повинен відправлятися. Чи можна сказати, що після поранення військовий, який воював на фронті, починає іншу війну. Він починає війну з бюрократичною машиною, яка, в принципі, має поставити його на ноги, але замість того чомусь ця бюрократична машина дуже часто якось вважає цього військового, можливо, юнітом, можливо, такою одиницею, яка не варта надмірної уваги, тому що військомат набере нового. Ну, при пораненні ж в нас видаються такі буклетики від Міністерства оборони. Ти коли його відкриваєш, там першим пишеться, ну там про кроки, що ти повинен зробити. І першим там пишеться, дякуємо за службу, виздоровлюєте. Все. А ще цей буклетик, здається, він називається інструкція. Так, так, щось там, ну, інструкція, от я взяв... і він 100 з чимось листів, здається. Ні, такого не бачу, я бачу такі маленькі, дві, там, там просто бачу. Кроки тобі, що зробити, щоб отримати грошову допомогу. Ага. А я б хотілося б дізнатися мені в першу чергу, там, якісь там ссылки, якісь там лінки на реабілітаційний центр, щось таке. Угу. Це більше це цікаво. З приводу боротьби, так, тут багато що залежить від самої людини. Є ті, хто просто після шпиталю, вони такі, ага, мені все зробили, коротше, і йому лікар скаже, все, дякую, давай. Він в тебе забуде вже через день. І тут ти маєш сам, в першу чергу сам, проявити ініціативу. Так, в нас держава на це не розрахована, щоб тобі телефонували, питали, як у тебе справи, допомогти тобі, ти повинен сам це робити, на жаль. На жаль, так. Ти повинен сам шукати, якщо тобі треба лікуючий лікар ще якийсь там, бо в тебе є... У нас же тримати можна тільки 4 місяці, ну, максимально в шпиталі. Якщо треба якісь повторні операції, як, наприклад, мені, то ти повинен сам пошукати, де, що, як. Тобто супроводу пораненого від моменту його поранення по факту немає. Якщо в тебе немає знайомого,
в Польщі ті самі. Да. Або в тебе немає жінки, у якої є, є ці зв'язки. Якщо в тебе немає контактів з волонтерами, наприклад, то ти просто лежиш, виходить, а потім через 4 місяці тебе виводять поза штат. Мені ж пощастило, не виводили поза штат, але були такі, знаю, в частині нашої случаї. Але хлопці, коли вже дізналися, що це незаконне рішення, то ми вже все з хлопцями спорили разом з юристами. Так, ти просто приходиш. Мені ще одразу не сказали, що звільнений. Тобто тоді ще не було зрозуміло, що з ногою. Я сам за свої кошти пішов, зробив собі тест на провідність нерва, дізнався, що нема провідності нерва, треба робити операцію. Це вони зробили відразу мені в шпиталі. В шпиталі казали, що почекай 3 місяці, вона сама відновиться. А вона, ну, адськи боліть. Ну, болі не дуже приємні, не спати не можна. У мене дві подушки, одна подушка під голову, одна під ногу. Ось, тобто я сам за своїх коштів це зробив, сам дізнався, куди піти, що є нейрохірургічний інститут. Потім вже, коли треба було направлення, пішов, взяв направлення в частині. Мене з частини не звільняють, скажуть, що 6 місяців переогляд. Ось, і там вже зробив операцію, да? Тобто починаються вже такі позапланові операції, на які ти не розраховував. Потім ти там бачиш потрошки, коли починаєш ходити, що щось в тебе не так там з ногою, щось не так там десь коліно крихтить, болить. Ага, а там, мабуть, написано, що в тебе там зв'язки відірвані, що треба щось робити. Теж ти вертаєшся сам до лікарів, до інституту травматології на цей раз. Це просто повезло, що я в Києві. На якому етапі ви познайомились з Фондом здоров'я українського народу і на якому етапі після поранення ви стали учасником національної програми «Врятуй кінцівку»? Це був, я пам'ятаю цей день, це був березень цього року. Я так раз проходив повторно ВЛК, вже на звільнення, ну, на списання, що не звільнення, на списання так називають. І так раз я дійшов, заходжу до травматолога, і цей травматолог, який робив мені, супроводжував мене в Києві, коли робив працю. Ну і ось я йому показую там свою руку, кажу, тут вже така фігня, що випирають пластини, зараз їх вже зняли їх. От що вже кожен натягується дуже сильно, коротше. Тобто, я коли там ставлю, щось болить. Де взагалі я дивився, кажу, є які варіанти, що зробити. Ендопротезування, я слухав там, це ж коли врятують руку, тобі вставляють сюди суглоб. Він мені відповів, так, можна зробити ендопротезування, таке в Україні не роблять. Збирай кошти і, коротше, відправляйся кудись там в Німеччину, Ізраїль, Британія або США. Ну, я з такою головою, з таким вже думав, скільки це коштів там зібрати, щоб купити цей протез, щоб лікування, все інше, які там щось робити. І так вийшло, що я потрапив на знайому, вона дружина пораненого, який вже був в цьому фонді, і цей поранений, ми з ним спілкувалися добре, коли в палаті знаходилися. Ось вона мені каже, ну, намагайся звернутися у цей фонд, дали мені посилання, я там зайшов, заповнив анкету. Навіть одразу біля кабінету якогось там чергового лікаря записав відео звернення на 20 секунд з приводу, що в мене трапилось. Знімки в мене з собою були в цій групі. Мені дуже пощастило, мені направили, значить, вони спочатку зробили якийсь там розгляд своєї справи, що з рукою робити можна. І надали дуже гарного лікаря, який ось веде мене вже, першу операцію зробили в травні цьому році. Повторно там зробили в червні, і от час зараз я чекаю наступну, сподіваюся, вже останню операцію. Це буде в січні, кінці цього року. Тобто, якщо так поглянути з початку поранення, скільки часу йде на лікування, це десь вже більше півтора року тягнеться все. І цей процес, я сподіваюся, вже закінчиться, але паралельно починається інший процес, який також почався і не закінчиться, це реабілітація. Да. Ну, реабілітація при таких важких пораненнях, вона ж штука постійна. Реабілітація, так, вона не закінчиться, це буде постійний такий процес. Там кожні 3 роки, кожні 5 років щось та й робити треба буде, хіба ні? Треба, і треба знайти ще теж якісну реабілітацію. Тут проблеми з реабілітологами в тому році дуже була велика. Я за свої кошти ходив десь поруч, бо не міг багато рухатися. Ну, проблема з реабілітологією – це взагалі дуже величезна і серйозна розмова, тому що
багато хто в Україні вважає, що підхід до самої реабілітології, він продовжується розвиватися совітськими традиціями і дуже сильно відстає від рівня реабілітології світової. Окрім того, перша леді Олена Зеленська зараз багато говорить про це, але сказати, що є якісь результати цієї діяльності, або дійсно в нас є якісь рішучі державницькі такі кроки в цьому напрямку, на жаль, цього ми поки не бачимо і не можемо цього сказати. Як учасник війни, як людина, яка отримала поранення, вийшла на військову пенсію і носить почесне звання ветеран, чи була у вас комунікація з українським... Стоп, я неправильно кажу. Міністерством ветеранів? Так, з міністерством... Якраз я так раз хочу сказати про це. З Мінветеранів. Так, ну, я постійно питаю про це всіх, в принципі, ветеранів. Я бачив... Для цього створено ціле міністерство. Міністерство у справах ветеранів. Я так раз у нас був круглий стіл, який організував фонд «Кінцівка». І там були залучені люди з Міністерства ветеранів, наш головний представник, президент, оцей теж військовий колишній. Я йому задав пряме питання, я навіть сьогодні перевірив, час кажу, я йому задав питання пряме, кажу, скажіть, будь ласка, як бути хлопцем, який знаходиться, часто тут в Києві, і великі міста я не беру до уваги, кажу, ви знаходиться в якихось маленьких містах, вони заходять на ваш сайт, дивляться, там є варіанти реабілітації, психологічна реабілітація. Це супер добре. Кому треба, це треба, щоб проходили, щоб люди адаптувалися більше. Потім написано реабілітація в Болгарії і курортний санітарний відпочинок. Ти можеш, як там прописано, як ти твої кроки, щоб зробити. Де от інформація для хлопця, його найближчий центр реабілітації? У нас зараз з'явилася інформація, що порядка там більше 400 реабілітаційних центрів відкрити в Києві, в Україні. Де подивитися цей список? Де оцінка того? От я взагалі хотів, щоб зробили якийсь общий сайт, общі посилання. Їхній рейтинг якийсь. Рейтинг, щоб хлопці ставили, може. Якщо у вас нема на це банально людей, щоб перевірити, як вони там роблять. Вони зараз беруть кошти з держави, беруть хлопців безкоштовно. Я от, допустимо, сам ходив, думав, що ходив в офігенний реабілітаційний центр. Коли я потрапив зараз, який я потрапив вже, я бачу там нові препарати, нові препарати, вибачте, апарати, там знаряддя і все інше, і роботу реабілітологів, 15-20 чоловік роботи, то там ходить, зараз от куди я ходжу, там 85% – це третє ОШБ. Тобто там, і там хлопці йдуть, вони так, щоб ми повинні сюди звити і повернутися на фронт. А до цього я ходив, мені здавалося, о, масаж зробили, щось там ногу помацали, коротше, я щось там відчуваю, супер. От де це оцінювання і де взагалі інформація? Але стосовно третього ШБР, в них взагалі є патронатна служба, в них взагалі там яка супроводжує пораненого. Це дуже, насправді, це відношення до військового, як до свого, як до члена своєї сім'ї. Вони не забувають про... своїх поранених, да, вони там, їх супроводжують. Там це... І на етапі реабілітації, і навіть в процесі подальшого працевлаштування, за що велика повага 3-й штурмовій бригаді і взагалі полку Азов, які до цього підходять так, дуже так. ретельно. Вони і набор роблять дуже ретельно, пані, тому що там треба зробити нормативи, а не аби кого там взяти, і там все пані так. Коли є похвалити, то... Да, і я просто бачу, коли побачив, як вони там, що вони сюди ходять, що їх направляють, що я розумію, що цей центр добрий. От як бути з іншим хлопцем, от я просто взяв приклад і пояснював цьому нашому діячу, який відповідає за Міністерство ветеранів. Кажу, що отримав хлопець в селі, вибачте, якось в селі, там як я отримую, там, допустимо, він 800 тисяч гривень там, за поранення, ще 600. Групи інвалідності, там третю 600 тисяч. В нього одразу з'явиться багато друзів по селі. Він їх проп'є. Він, які скажуть, там, вибачте, там, якому можна просто, Микола, допустимо. Микола, зараз чудодійний напиток, і ти будеш бігати просто.
Напіток закінчиться через напійці, через 3 місяці. І Микола буде в депресії. Бо, а він в нужний момент, в нужний час не знайшов плеча, та підтримки цієї. Підтримки, так. Абсолютно вірно. Тому це велике питання. Мені, я ж кажу, пощастило, що це, по-перше, велике місто Київ. По-друге, що от так дуже пощастило з цим фондом, що мені знайшли гарного лікаря. І зараз навіть цей лікар, що він робить? Я шукав вже на те ендопротезування. Він каже, по-перше, про ендопротезування в Україні робиться давно. Тобто, як я казав, лікар, який працює в шпиталі, не знає про те, що в Україні це робиться. Я ж там собі вже думаю, що це треба якось в Європу їхати, а це робиться тут. І робиться гарними лікарями. Інше питання, що треба до цього ендопротези, які держава поки що закуповує, на жаль, для онкохворих, а це теж титан, але не той титан. Вже традиційно в кожному випуску «Плюс-плюс» подкасту ми збираємо на FPV-дрони для 56-ї Маріупольської бригади, бійцем якої я є. Не забувай донатити, тому що маленьких донатів не буває. Посилання в описі під відео. Підсумовуючи нашу розмову, шлях пораненого, кожного пораненого українського військового має супроводжуватись патронатною службою. Це було за б просто... принципом тої служби, яка зараз працює в Азові та 3-й ОШБР. Окрім того, нам потрібна систематизація того, що в нас є, якщо ми говоримо про реабілітаційні фонди, та? І доступ, інформаційний доступ до них. Тому що, на жаль, у більшості військовослужбовців, які після поранення потрапляють у шпиталі, в них є серйозний брак інформації. Що робити далі, як бути, де краще реабілітують, де взагалі не реабілітують. І так же саме з операціями. Треба теж знати, коли хлопцям треба робити якісь операції, треба знайти лікарів, де цей лікар взяти, хто взяти. Треба, мабуть, я взагалі таким думаю, що коли тобі один каже, що ти знаєш, тобі руку краще відрізати, то краще спитати у іншого. Ну, так же саме, коли один каже, що та руку не треба відрізати, теж краще спитати у іншого, бо може там бути інша ситуація. Треба якісь консиліуми, якісь лікарів. Ти ж не розумієш, як ти можеш потрапити до лікаря, який скаже, що слухай, у нас є там все знаряддя, але в нього руки стоять не з того місця. Або навпаки, лікар просто чудове. Він робить людей там. От мені вже зробили, щоб розуміли першу частину. Я раніше міг робити тільки отак, до носу діставати. А зараз я вже можу тримати телефон або навіть даже волосся рухати. Тобто для мене там вже, я казав раніше, моя мета була на цей рік пощухати ніс, щоб можна було. Бо коли там щось робиш правою рукою, лівою хотілося. А на цьому я не зупиняюся. Я не хочу, щоб рука майже працювала як можна більше. Ендопротезування ще попереду. Ось цей лікар сказав, ти дуже молодий для ендопротезування, але ми тобі зробимо пересадку кістки здорової з бедра сюди і плюс пластину. Теж пластини також коштують якісь суми. І не хочеться брати пластину якусь там китайську або титанову, бо хочеться вже зробити раз на руку. А з ендопротезуванням проблема в чому заключається? Що це дуже крута штука, але її треба робити кожні 10 років операцію. У нас же зараз, як я бачу на Прозоро, щоб, мабуть, наголосу не робити, щоб не було паніки, закупають самі дешеві ендопротези, які розраховані для онкохворих. Онкохворим, вибачте, треба цей протез, мабуть, на 2-1,5 року. Вони там роблять з титану, але з крошки. Тобто представте собі хлопець, який збирає кошти на цей протез, а точніше йому держава робить. Добре, держава зробила, йому купила протез, йому поставили, через 1,5 року знову ріжемо. Тут треба, значить, знаходити кошти собі і шукати. Серйозна комплексна проблема, про яку треба говорити в цілому. Да. Як ветеран, ви задоволені взагалі роботою Міністерства у справах ветеранів? Ось воно існує доволі довгий час і було запущено до повномасштабного вторгнення. Так, так. На чому треба особливо зауважити. Міністерство працює понад 2 роки. Да, да. Чи бачите ви результати діяльності Міністерства? Та чи є у вас претензії до діяльності цього Міністерства?
Ну, те, що я казав йому 2 місяці тому назад, сказав, вас знають люди, ви б могли піти навіть якось поширити цю інформацію на життєвий марафон. Кожен день йде з утюга. Можна було б вам сходити і сказати, що є таке міністерство, щоб там і інформація, і все інше. Я те, що дивився 2 місяці тому назад, і сьогодні я вирішив подивитися перед нашим зустрічю, нічого не змінилося. Так, тобто, на жаль, міністерство... Є якісь корисні посилання, але... В цілому це не екосистема. Ні. Угу. Те, що, допустимо, мені хотілося б, я там не побачив. А є ж такі відновлення, що ми кажемо про проблеми, коли там у людини нервова, якісь там є якісь хвороби там з травмами пов'язані, з іншими пов'язані травмами. Тобто кожному спеціалісту, не кожен реабілітаційний центр може взяти людину, в якої є там контузія вже не перша, а там 3-5-6. Там якісь ліки, там треба підібрати все інше. Цієї інформації нема. І от мені б дуже хотілося, щоб вони щось таке зробили, щоб от якийсь там те, що Микола міг побачити, куди йому направитися, щоб стати не обузою для суспільства, але щоб як було вам. Щоб відвлився в це суспільство. Як роблять в Америці. В Америці, коли навіть людина без рук, його, поки він навчиться готувати собі їжу, сам себе обслуговувати, його з реабілітаційного центру ніколи не випустять. Соціалізувати, так? Його повинен, йому кажуть, що я можу робити, а що ти робив раніше? Ну, я грав в футбол. Ну, тоді ми будемо напрягатися на те, щоб ти грав в футбол далі. Ну, да, по-іншому ти будеш грати в футбол, але ти тоді теж так от грати в футбол, як можеш. Ти повинен вернутися до свого життя. Хотілося б, щоб такий підхід використовувався в Україні до ветеранів. Незважаючи на всі тяжкі поранення, ще раз, як і на початку повторюсь, ти сидиш переді мною і не віриться просто, що сталося диво. І мені дуже пощастило. Через те, що ти пройшов, це дуже такі рідкі випадки. Волосся насправді дибки в мене лисого. Я дякую тобі, що ти прийшов до нас в подкаст і розповів свою історію, розповів, з чим зіштовхується важко поранена людина, яка інколи лікується більше року. Та знаходячись на лікарняному ліжку. Чи можна тебе назвати промоутером цієї національної програми «Врятуй кінцівку»? Ну, я дуже вдячний цьому фонду. І я кажу, в тебе був такий день, що коли я отримав і одразу і такий холодний душ, і одразу якесь натхнення. Вони мені допомагають, я допомагаю їм, як можу. Тобто поширю інформацію всім, кого зустрічаю, з хлопців, своїх знайомих, які є проблеми, щоб вони користувалися, бо це круто, коли в тебе є варіанти. Не дуже круто, коли в тебе немає варіантів, і ти не знаєш, що робити. Дякую тобі за те, що ти робиш вже в статусі ветерана, тому що це дійсно дуже важлива тема, про яку, на жаль, у нас в суспільстві не прийнято говорити, про неї дуже мало говорять, і взагалі не говорять на телебаченні. Це дуже погано, і ми будемо це виправляти, наскільки це можливо. Бо хто як не ми? Ми військовослужбовці, ми ветерани, маємо самі розуміти відповідальність в першу чергу перед самими собою і робити цю країну кращою, а життя в ній більш кращим, ніж воно є. Сьогодні в «Плюс-плюс» подкасті у нас в гостях був Дмитро Суходольський, амбасадор програми «Врятуй кінцівку», ветеран, який і зараз допомагає важкопораненим, консультує їх і розказує про те, що вихід є і надія є. Дякую, Дмитро, що він прийшов.